Всім привіт! Ви на каналі IBIS і сьогодні у нас на огляді ProLogic Distance Stick. Це інструмент, який допомагає риболовам, фідерістам та карп'ятникам правильно кліпсувати свої водилища на обраній дистанції. Маркерні кілки ProLogic Distance Stick дозволяють відміряти необхідні відрізки жилки правильної довжини для подальшого кліпсування. Це може бути корисним для налаштування правильної дистанції. Наприклад, якщо ви ловите двома водилищами на однаковій дистанції, або у вас трапився обрив, і вам треба відновити своє робоче водилище. Ви зможете за допомогою цих стійок з легкістю перенести робочу дистанцію на робоче водилище. Виготовлені з цільного анодованого алюмінію, окрашені в чорний колір, мають гладку поверхню для зручного ковзання жилки. Висота 40 см. Для комфортної роботи з водилищами 3,60 або 4,20. Також така довжина дозволяє вміщувати їх в будь-яку транспортну сумку, яку риболов бере з собою. Нижня частина заточена для того, щоб дані кілки можна було вставити майже в будь-яку поверхню будь-якого ґрунту. В верхній частині різьбове з'єднання стандартного розміру, куди можна вкрутити пластиковий наконечник, для того, щоб пісок або бруд не попадав всередину. Також ці наконечники запобігають довільному скиданню жилки. В стандартне різьбове з'єднання можна встановити світлячок, для того, щоб було зручно переносити дистанцію навіть вночі. Стандартна різьба в верхній частині дасть змогу встановити на цей кілок бузбар, сигналізатор, наконечник або садок. Тобто вона є багатофункціональною. Кілки продаються комплектом, тобто дві штуки. Також в комплекті в нас йде спеціальний захисний наконечник для того, щоб надягати на нижню частину. Тому, як бачите, даний аксесуар є незамінним для любителів коропової та фідерної ловлі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі в наступних відео.